Українські воїни ліквідували 600 російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили 20 артилерійських систем, 11 бойових броньованих машин, 4 танки, 7 реактивних систем залпового вогню, 3 засоби ППО та збили 19 безпілотників. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 9 липня такі. Українські воїни ліквідували 234 тисячі 40 окупантів. Російська армія втратила 4 078 танків і 7 964 бойові броньовані машини. Знищено 4 366 артилерійських систем загарбників. На 668 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 413 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 309 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6 929 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3685 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1271 крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 628 одиниць. Дані уточнюються.